Так ось, інша трошечки тема. Сьогодні так прощалися з керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Вони загинули в Броварах. Це трагедія сталася, це я для нашої аудиторії нагадую, 18 січня, коли гелікоптер, на борту якого перебувало 9 людей, впав поруч із дитсадком. Зараз ми маємо інформацію про 14 загиблих, серед них одна дитина, і от 9 людей, які перебували на цьому борту. Ми бачили версії катастрофи, які розглядає СБУ. І там серед цих версій є, звісно, умисні дії щодо знищення транспортного засобу. А от якщо одним із варіантів розглядається диверсія, чи могли б ви пояснити, а яким є протокол щодо внутрішнього розслідування от подібної трагедії? Ну, реєструється кримінальне провадження. Кримінальне провадження реєструється тим органом, який за це відповідає. Ну, як правило, раніше це була Служба безпеки. Я не знаю, чи зараз ДБР візьме на себе цю відповідальність. Але враховуючи ті версії, завжди висуваються 3-4 версії, одна з яких та, що лежить на поверхні, це нещасний випадок. Другий, як правило, це нещасний випадок, пов'язаний з різними моментами. Да? Там, неправильна робота пілота, помилка пілота. Це може бути якась поломка техніки, і це може бути зовнішній фактор, не пов'язаний не з помилкою пілота, не з технікою, а не знаю. Ну, наприклад, якщо це літак, там да, може птах якийсь там залетіти, ще щось таке. Це зовнішній фактор природній. І, як правило, обов'язково розглядається можливість зовнішнього втручання, тобто диверсії. І це в обов'язковому порядку, от за таким от протоколом воно і розглядається. В першу чергу розглядається можливість зовнішнього втручання, потім розбирають техніку, чи ну це має бути спеціальні реєстраційні ці апаратура, яка є на борту цього гелікоптеру, яка покаже, які параметри, як він працював і що насправді відбувалося. Експерти авіаційні мають дати свої висновки, чи він працював в нормальному режимі, чи щось йому завадило на нормальний режим. Від того здійснюється перевірка саме тих компонентів гелікоптера, якщо вони зберіглися, які підтверджують чи спростовують цю інформацію. Ну от десь на такому рівні. Ну от ми розуміємо, що зараз свідчення свідків того, що відбувалося, вони дуже різняться. І ми розуміємо, це звичайні люди, які були дуже налякані. Вони не є експертами, просто вони могли бачити щось, чи то з вікна, чи то на вулиці. Так, хтось каже, що гелікоптер вже горів, коли падав. Хтось каже, що він там зачепився за багатоповерхівку. Більшість каже, що він зробив декілька кіл перед тим, як впасти біля дитячого садку. От, а чи розуміємо ми, хто відповідає за безпеку, коли йдеться про такий засіб пересування вищого керівництва МВС? Чи це само МВС за це відповідає, чи якісь інші служби? Ні, в кожному підрозділі в Міністерстві внутрішніх справ є ж дуже багато структур, які мають авіаційний компонент. Дивіться, в них в структуру Міністерства внутрішніх справ входить Національна поліція, вони мають свій авіаційний компонент. Державна прикордонна служба, вона має свій авіаційний компонент. Національна гвардія, вона взагалі там літаками забезпечена, в тому числі літаками вантажними. Входить Державна служба з надзвичайних ситуацій, вона якраз її гелікоптери був втрачений. І міграційна служба. Тобто ті всі служби, ну крім міграційної служби, я не пам'ятаю, чи в них там є щось. Думаю, що ні. Але всі служби мають свій авіаційний компонент. Я думаю, що Міністерство внутрішніх справ є людина, яка навіть не підрозділ, а саме людина, яка би координувала всі ті авіаційні компоненти. Але кожна служба, вона має свою авіаційну службу, керівника авіаційної служби. Туди входять всі служби по всіх рівнях, і в тому числі пілоти,
є базові аеродроми, на яких базуються ті чи інші літаки і гелікоптери. І, відповідно, там треба дивитися, хто відповідав за підготовку цього літального апарату, хто технік, хто заправщик, і так, ну, повністю вся обслуга цього гелікоптеру, хто мав доступ, хто охороняв його, чи не було доступу зовнішнього до нього. Тобто це все зрозуміло буде перевірятися. Так просто це не проходить. Ну так, і на щастя, ми не мали ще таких трагедій, так, от подібних тому, що сталося 18 січня у Броварах, але, ну, пройшло зараз 3 дні. Ми розуміємо, що 3 дні – це дуже небагато. От ви особисто, коли ви очікуєте того, що з'явиться якась, ну, саме основна версія того, що сталося, коли, і чи буде, на вашу думку, чи стане це, чи буде це у публічному просторі оголошено? У мене є досвід. Досвід такий. Я свого часу керував підрозділом військової контррозвідки, який забезпечував діяльність. На той час це були внутрішні війська, то, що зараз називається Національна гвардія. У них був свій авіаційний компонент. І була трагедія. Трагедія була на аеродромі в Олександрії. Я туди виїжджав. Ми там перебували разом з керівництвом внутрішніх військ тодішнім. І ми дивилися наслідки цієї аварії. Тоді гелікоптер, який належав внутрішнім військам, здійснив стрибок. Та? Тобто перевірявся двигун після ремонту, його запустили, і він різко пішов вверх, і потім так же різко впав вниз. І, відповідно, почали перевіряти, чи справді зробив ремонт, там, чи що там відбувалося. Ми отримали первинну інформацію, що це була помилка там когось буквально за декілька днів, а остаточне розслідування не раніше, ніж через півроку. Тому треба набратися терпіння, і я думаю, що десь за пару тижнів ми точно будемо знати приблизно на яких версіях зупинилися розслідувачі. Це раз. Це треба, в першу чергу треба розшифрувати ту апаратуру, яка записує всі параметри цього літального апарату. На це потрібен час, це буквально, точно не один день, це тиждень-два, якщо все збереглося, якщо не пошкоджено. Якщо це все буде зроблено, я думаю, що ніхто в таємниці тримати це не буде, тому що це були публічні особи, це все відбулося публічно, і тримати в таємниці в наших умовах, це точно не наша традиція, і ми не належимо до тих держав, я сподіваюся, і не будемо належати, які приховують інформацію про загибель настільки відомих в суспільстві людей. Пане Вікторе, от наостанок хочу ще обговорити з вами таку тему. Бачили, нещодавно було опубліковане дослідження цього тижня, буквально дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Там вони опитували українців щодо довіри до соціальних інститутів. Так, і от серед іншого можна там побачити, що збільшився рівень довіри до СБУ з 29%, якщо порівнювати з довоєнним, в сенсі до великої широкомасштабної війни. Опитуванням, там було 29%, зараз 63%. І ми розуміємо, що це також результат тих дій, які ми бачимо в публічному просторі СБУ, так, коли вони затримують коригувальників, коли вони затримують російських агентів і так далі. І це дуже хороша комунікація. З іншого боку, я згадав про 2 таких кейси, так, і щось вони якось загубилися. Перше, це оцей екс-начальник головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов, якого як затримали у Сербії, так ми про нього нічого не чули. І, звісно ж, Олег Кулініч, отой екс-начальник СБУ в Криму, також затриманий. А от чи ви розумієте, чому така тиша щодо них, чи, можливо, вона такою і має бути, зважаючи на масштаб цих фігур? Це точно не належить до публічності, тому що йде перевірка. І причому перевірка йде, власне, в тому контексті, що обидві ці фігури об'єднуються іншою способою, Андрієм Деркачем, якщо б ви б розуміли. Тому що і та людина свого часу були пов'язані з Енергоатомом. Подивіться, де працював колись Наумов і де працював колись Кулинич.
і в сферу чиїх інтересів входила ці об'єкти. Тобто це дуже, дуже ретельно. І де хотілося б побачити не просто там окремі епізоди, а власне розслідування в повному масштабі з задіянням всіх можливостей наших. Я думаю, що наші працюють з сербською стороною про можливість екстрадиції. Зрозуміло, складнощі, як сербами працювати, але я думаю, що ну, ми представимо нормальні аргументи і нам вдасться вирвати і ту особу, яка там знаходиться. Дуже треба з розумінням ставитися, що будь-яке розслідування, яке стосується внутрішньої безпеки, і то, що вона була оприлюднена, це так само позитив. Це говорить про те, що спецслужба не приховує, а навпаки намагається пояснити суспільству, що ми здійснюємо очищення і внутрішніх рядів. І це тільки плюс до нашої роботи. Тобто ми намагаємося не просто здійснити зачистку, а справді зробити спецслужбу чистою від ворога, від тих осіб, які працюють проти нас. І це дозволить нам в майбутньому проводити більш якісну роботу проти ворога і не зривати ті чи інші операції. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за цю розмову. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, колишній заступник голови Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.